будівлі обласної ради приїхала якась комісія з адміністрації президента і вивчає діяльність нашої облдержадміністрації. Мені стало цікаво, чому такий приїзд носить такий гриф таємничості. Може хтось з присутніх може пояснити, десь намагаюся щось прочитати, нічого не бачу. Намагаюся з'ясувати, хто головний. Розумієте, я ж посадова особа, як перший заступник голови обласної ради. Мені цікаво, хто голова цієї комісії, а які напрямки. Хочу висловити свої думки. І думків дуже багато. Екологічних, будівельних, про що говорив сьогодні наш колега пан Гожій. Мені відома ця ситуація, коли намагається облдержадміністрація. Цей виступ не був запланований, я вважав, що тут буде присутній губернатор і пан Вісоцький. У мене було декілька питань до них, що взагалі відбувається. Я розумію, приїхала комісія, вона повинна щось з'ясувати, щось перевірити. Але чого такий гриф таємничості і секретності? Нема про що послухати депутатський корпус. У нас є дві громадські організації, при обласній раді, при облдержадміністрації. Може, вони теж би хотіли щось почути і сказати, висловити своє бачення. Ви розумієте, ви ж дивіться, як буремно розвиваються події у нас в Львові, де одне звалище, сміттєзвалище, перетворило цей регіон в зону екологічного лиха. А що у нас в Полтавській області, все так гарно з тим напрямком? Тому звертаюся до цих ревізорів. Будь ласка, об'явіться. Наберіть мій телефон приймальний, чи скажіть, де ви є, я сам до вас прийму на прийом прийду. Я хочу послухати, чого ви приїхали, які вас цікавлять проблеми. Якщо нема проблем в Полтавській області, я розкажу, які в нас є проблеми. Як ми прокладки ставимо перед тим, як бюджетні кошти освоюємо. Як ми техніку закупаємо, Бог знав кого. У нас є багато проблем. По екологічним питанням у нас багато проблем. Тому звертаюся. І перше, це друге.